Цікаві лекції, експозиції, майстер-класи та виступи творчих колективів. Фестиваль «Бельтайн» – свято весняного буйноцвіту вже цими вихідними в Ужгороді. Володимир Мойжес, професор, який проводив розкопки церкви, яка знаходиться на території замку, він проведе власною персоною екскурсію, розповість особисто про всі ці експонати. Буде гурт «Гудацька тайстра», буде гурт з Києва «Ярра», які самі є з Крима. Головними хедлайнерами на неділю це буде «Гудаки Віладж Бенд» з села Нижнє Селище. Відвідувачі заходу дізнаються про культуру та традиції регіону, відвідають цікаві майстер-класи, зокрема навчатимуться співати веснянки та великодні іграм. Захід відбуватиметься на території Ужгородського замку. Наш музей, наш замок став таким осередком культурного життя, тому ми будемо популяризувати своє культурне надбання. Я хочу всіх запросити, зокрема, будуть працювати і музейні експозиції, тому, крім того, що ви відвідуєте класний фестиваль, долучайтеся ще до популяризації культурного життя нашого краю. Під час заходу гості зможуть не тільки провести корисно та цікаво час, але й зробити свій вклад у таку очікувану перемогу України. Яка би не була нестача там або такий голод по культурі, ще більше треба нам для наших воїнів, для наших захисників складатися, збирати, відправляти, купувати дрони. От саме цього разу це підрозділ «Кракен» і наша 128-ма. Коли ми запитали, що нам треба, що вам треба, вони написали нам дрони, ФПВ, камікадзе, і що можете на то збирати. Прислали там нам прайси, це значить. Ну і саме для цього робиться цей захід. Нам треба дронів, нам треба, щоб наші солдати, наші захисники мали ту зброю, яка потрібна для того, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ну, а власне, благодійний фестиваль «Бельтайм» – свято весняного буйноцвіту відбудеться в Ужгородському замку вже 27-28 квітня.